З приводу того, чого і минулого разу. Знову на допити. Сьогодні на допити покликали мою чарівну колегу, народного депутата України Альону Кошелєву. Щодня депутати від фракції Радикальної партії ходять на допити. Тому Альона, безумовно, народний депутат – це її професія, її покликання. Але зважаючи на те, що Альона у нас найчарівніша, наймолодша, найкращий депутат парламенту, я у вигляді маленької компенсації за те, що вона, як наш депутат, ходить на допити, хоче такий букет подарувати. І це найменше, що ми можемо зробити за те, що вона, як депутат від Радикальної партії, страждає за те, що її тягають по допитах, оцю чарівну, розумну дівчину, яка її вина тільки в тому, що вона член команди Радикальної партії. Пане Олеже, то що питали? Що питали минулого разу, що очікуєте сьогодні? Ми абсолютно переконані, що та імітація бурхливої діяльності, яку проводить сьогодні Генеральна прокуратура, продиктована лише одним. Це політичне замовлення влади для того, щоб спробувати нас злякати, для того, щоб змінити нашу політичну позицію. Але водночас усі ці постійні тягання на допити цілої фракції Радикальної партії, вони надзвичайно шкідливо впливають на інвестиційний клімат в країні. Тому що коли президент Порошенко їздить по закордонах, агітує в Україну приходити інвесторів, який інвестор сюди прийде, коли він бачить, що тут цілу депутатську фракцію тягають. І кожен інвестор цей костюм приміряє на себе. Що якщо можна посадити депутатів від Радикальної партії, то що вже говорити за бізнесменів, які вкладають, які сюди кличуть вкладати мільярди грошей. Тому кожен виклик депутатів Радикальної партії, фракції Радикальної партії на допити – це антиукраїнські дії, це позбавлення українців роботи і зарплати. Тому що весь світ дивиться, як над нами знущаються, як нашу політичну силу переслідують, і весь світ бачить, що в Україні немає незалежних правоохоронних органів, немає незалежного суду, а є політично ангажована прокуратура, суди, які виконують політичні замовлення. Тому виклики депутатів від Радикальної партії на допити – це надзвичайно негативний сигнал всьому світу, надзвичайно негативний сигнал інвесторам. Люди з грошима обходитимуть нашу країну 10-ю дорогою. Замість того, щоб нести сюди гроші, створювати робочі місця, давати українцям зарплату достойну, роботу і нормальне майбутнє. Це політика Радикальної партії. Влада руками органів прокуратури намагається зашкодити політиці Радикальної партії, коли наше завдання, наша політика – це відновлення економіки, створення робочих місць, то такі виклики до прокуратури – це перешкоджання економічному зростанню країни. Тому що коли правоохоронні органи виконують політичні замовлення, сюди ніхто не прийде. Нашу країну обходитимуть 10-ю дорогою, і від цього страждатимуть мільйони українців, які не матимуть можливості працювати, заробляти, годувати свої сім'ї. Тому ми категорично наполягаємо на тому, щоб правоохоронні органи припинили використовувати для зведення політичних рахунків з опозиційною партією, Радикальної партії. А чому конкретно пані Олену сьогодні викликали? Ну, як вже сказав лідер Олег Валерійович Ляшко, що викликають всіх народних депутатів, які входять до складу радикальної фракції. Сьогодні нас призначена зустріч мені о 14-й годині, тому я, як відповідальний громадянин, народний депутат, прийшла свідчити, як і всі інші народні депутати. Але
як вже зазначив лідер, що це взагалі незрозуміло. Невже пересаджали всіх злочинців, всіх корупціонерів? Я невже є найбільшим злочинцем українського народу і української держави, що мене також викликають на допит з такої причини, яка взагалі не підлягає навіть. Про що конкретно будуть питати? Ну, зараз дізнаємося, про що мене будуть питати, я ще не знаю, але отримала повістку з там, де переліковані всі народні депутати з приводу якоїсь справи за голосування питанню зняття недоторканності Куєва чи щось таке. Зараз дізнаємося, про що мене будуть питати. Через тривалий час після втечі Клюєва раптом вирішили імітувати бурхливе діяльність, розслідування тобто по цьому Клюєву. За Клюєва, так? Там було? Нам невідомо. Тут стільки вигадують справ, щодня з'являються нові справи. І щодня депутатів від Радикальної партії тягають на допити, як тузик тряпку. Замість того, щоб дати можливість нам працювати, реалізовувати нашу програму, працювати з людьми, ми вимушені ходити як на роботу до Генеральної прокуратури, щоб дивитися на ці зажрані морди корупційні. Переважна більшість тут корупціонерів. В шию гнать. І звільнити всіх, і прокурорів, і суддів. А не вони імітують антикорупційні розслідування. Тягаючи на допити, в тому числі Альону Кошелєву, Юрія Шухевича, радянського політв'язня, дожився. Що при новій Україні теж на допити людину тягають. У 83 роки чоловіка кличуть на допит. Найшли найбільших злочинців. Альона, бажаю успіхів. Дякую. І ми разом з тобою. Мені дуже приємно. А ви йдете, пане Олеже? А як же? Як я можу залишити своїх? Ми в ответі за тих, кого приручили, як казав класик. Якщо мільйони українців нам вірять, мільйони українців нас підтримують, ми не можемо їх підвести. Ми не можемо їх зрадити. І ми їх не залишимо на призволяще. Ми не дамо владі грабувати українців. Удачі. Удачі. Дякую.